Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі щоденна інформаційно-аналітична програма «Комп'ютер X». Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Американці пропонують спокусливі перспективи. Діаспорні традиції здатні оновити українську культуру. Історична цінність чи іноземні інвестиції? Хто вирішить це питання? Такі сюжети ви зможете сьогодні переглянути у нашій програмі. Закінчилося літо, а разом з ним для більшості з нас і час відпусток. Прийшла пора з поновленими силами закінчити незавершені справи або ж з оптимізмом розпочати нові. Тож не дивно, що з початком вересня ділова активність столиці значно пожвавішала. Ділова подорож відомого американського політика Біла Річардсона пройшла через Україну. Постійний представник США в ООН мав коротку зустріч з міністром закордонних справ Геннадієм Удовенком, відмовившись при цьому від запрошення прем'єра Пустовойтенка відвідати футбольний матч. Як виявилось, Біл Річардсон надає перевагу більш традиційним для Америки видам спорту, а саме баскетболу. Зрозуміло, що неспортивні видовища привели американського представника до Києва. Віддавши належне майстерності українських баскетболістів, він разом з Удовенком перейшов до більш серйозних справ. А саме до наступного головування Удовенка в Організації Об'єднаних Націй та подальшого розвитку взаємовідносин. Українсько-американські стосунки мають солідний досвід співпраці, що, ясна річ, дратує східного сусіда. Така співпраця оцінюється по-різному. Дехто вважає, що це рівноправні відносини. Інші іронічно зауважують, що скоро Майдан Незалежності буде перейменовано на площу імені Міжнародного валютного фонду. Зацікавленість Америки в Україні полягає перш за все у необхідності створення у цьому регіоні противаги Росії, яка в свою чергу занепокоєна просуванням НАТО до її територій. Обидва дипломати зараз переживають кульмінаційний момент своєї дипломатичної кар'єри. Удовенко буде головувати на сесіях ООН весь наступний рік. Річардсона визнали одним з найвизначніших дипломатів нашого часу. У 96-му році він висувався на здобуття Нобелівської премії. Зараз важко дати конструктивну оцінку зустрічі, яка відбулась за закритими дверима. Але після неї вони виглядали досить бадьоро. Щедро сипали один одного компліментами, сподівалися, як завжди, на плідну співпрацю у майбутньому. Але наскільки їх зусилля виявляться позитивними, покаже час. –